із зоопарку сестричка і братик поверталися дуже задоволені. Коли вони підійшли до дороги, Марійка звернулася до Петрика. Петрику, ти збираєшся неправильно переходити вулицю. А де я маю її переходити? Ти повинен переходити вулицю тільки по зебрі. Ага, зрозумів. Марійка та Петрик – головні герої дитячого анімаційного мультсеріалу, які розповідають маленькому глядачу про правила дорожнього руху. Яскравий та зрозумілий дітям мультик створили вихованці студії «Березіль». Кременчуцькі юні мультиплікатори вигадали героїв та запропоновані обставини, в яких Петрик вчиться правильно переходити дорогу. Я роблю мультфільми для дітей 5-6 років. Я хочу, щоб мої мультики подивилися дітки, щоб вони знали теж, як правильно переходити вулицю. Режисура та сценарій мультфільму належать 7-річному Максиму. Марійці більш до вподоби малювати та озвучувати головну героїню, яку також звати Марійка. Я, коли виросту, хочу стати великою актрисою. Хочу грати в Голлівуді. Перша серія, як Марійка та Петрик ходили до зоопарку, вже є в інтернеті. Наразі діти працюють над створенням наступної серії. У другому мультику вони пояснять, що таке лежачий поліцейський. Там автомобільний рух обмежений, бо поруч знаходиться лежачий поліцейський. Марійка і Петрик весело вирушили в дорогу. По дорозі вони думали про лежачого поліцейського. Знімати такий серіал нелегко, розповідає Максим, адже доводиться багато працювати над деталями. Після того, як ми вирізали фігурку, починаються зйомки. Ось, наприклад, стоїть поліцейський. Трішки повернули голову і машина виїхала. І це треба сфотографувати. Потім ще трішки голову нахилити і руку виставити. І ще машина поїхала. І тут назустріч трішки вище їде ще одна машина. І сфотографувати. Роботи юних мультиплікаторів високо оцінюють на всеукраїнських та міжнародних кінофестивалях. Кременчужани отримують призові місця та цінні подарунки. На останньому кіноконкурсі талановитим дітям подарувала гіроскутер. Найбільший наш успіх в цьому році – це в вересні місяці. Наші діти їздили в Харків на міжнародний телекінофестиваль «Дитятко». Вони стали лауреатами. Це стимул просто для дітей, і дітям це потрібно. Серіал про пригоди дітей у великому місті та інші цікаві мультфільми можна побачити у Ютубі. Марина Корнійчук, Максим Пінчук, Кременчуцькі новини.